Доброго вечора, доброго дня. Сьогодні у нас етер, який буде присвячений стану демократії в Україні. І сьогодні у нас буде гість. Це людина, яку я дуже поважаю. З цією людиною я зустрічався в зоні антитерористичної операції декілька разів. Це командир батальйону «Донбас» Анатолій Вінгородський, який на сьогоднішній момент є, як я знаю, так, запрошення, і може ми зможемо технічно його додати. Так, пане Анатолію, дякую, все спрацювало. Добрий день. Вас дуже добре чутно і видно. Часто я... Вам треба телефон якось поставити. Ну, так, я ж тут питаюся. Так, да, не поспішайте. Хотілося б сьогодні з вами поговорити відносно цих останніх подій, які сталися біля суду над Трухановим та під Верховною Радою. Сталося те, що людей, які там було дуже багато, я знаю, ветеранів бойових дій, наприклад, на суді Трухановському, це людина, яка навіть є героєм України, і чомусь цих людей суспільству намагаються висвітлити у світлі, начебто це якісь, ну, маргінали, бомжі, і щось таке взагалі незрозуміле, граючись на відчуттях українців, що у українців може до бомжів якесь ставлення предупереджене. Тобто, чи можете ви пояснити свою точку зору з цього приводу? Ну, по-перше, треба сказати, що ми не можемо казати, що якщо людина бомж, якщо у нього такі обставини, то його можна бити, катувати та мордувати. Це по-перше. По-друге, я б не сказав, що ці дії окупаційної влади почалися тільки з суду над Трухановим. Якщо ви пам'ятаєте, це вони витворяли, коли були події 26 червня в Бережинці, коли теж немотивовано застосовували силу, і на сьогоднішній день є 23 заяви від потерпілих ветеранів батальйону «Донбас», АУН, Айдар, що поліція і Київський корт теж діяли так само. Тільки ще було викрадення людей. Потім прокурор сказав, що поліція не мала ніякого права це робити, ніяких слідчих дій не вела. Це було ще влітку. Потім, якщо ви пам'ятаєте, був марш із Полтави в Краківець, через Україну практично, через Суми, де в кожній області поліція незаконно затримувала ці машини, по 3-4 години досматривали їх, ну, щоб тільки перешкоджати пересуванню хлопців до Краківця. Більш того, після Краківця відкрили карні справи за те, що хлопці нібито проривали пункт пропуску у Шегині. Хоча ні одного чоловіка з наших ветеранів там не було. Але така справа є. Більш того, вони відкрили справу про незаконне збройне формування під назвою «Донбас». І по рейдерським справам, коли ми захистили підприємство Кіровоградської області, я повинен зараз сказати, там розганяється всяка дурня через обезріватель,
де Семенченко, де я, де хлопці з батальйонів називаються рейдерами. Але на сьогоднішній день і в Бережинці суди вирішили на користь того фермера, якого ми захищали, і міністр юстиції відсторонив людину, яка заносила зміни в реєстри. Те ж саме зараз і в селі Доброму. Фермери добиваються, і вже є рішення суду по тому, щоб повернути це підприємство законним власникам. Третє підприємство було в Дніпропетровській області, там втручання наше було мінімальне, ми тільки приїхали і конфліктні сторони знайшли третейського суддю і вирішили на протязі 2 годин питання. До чого я це веду? Проти Семенченка, проти мене, проти хлопців, які зараз були під Верховною Радою, порушена маса кримінальних справ, які вигадані поліції тільки для того, щоб якось можна було стримувати патріотичні рух, патріотичний рух, да, патріотичні дії рух, з вашої рух, сторони, да, хлопців. Тому дивіться, перше, що зробили, це незаконно викинули з країни Вано Недерадзе, народного героя України. Не знаю, хто. Вони кажуть, що це була Служба безпеки України, інші кажуть, що це поплічники Галатея. Побили чоловіка, не пред'являючи йому ніяких документів, вкинули в вертольот, зв'язаним довезли до Одеси, а звідтіля відвезли в Грузію. Хоча була заборона суду на якісь примусову депортацію. Це перший з очільників руху визволення. Потім, після 17 жовтня, коли почалися протести під Верховною Радою, вони постійно шукали привід для того, щоб розігнати застосуванням сили. Перша неадекватна поведінка поліції, я підкреслюю, була в Бережинці. Вони реально били людей, тих, які не оказували спротиву. Дивіться, давайте зупинимося поетапно. Бережинка, як я розумію, Бережинка – це коли людина, фермер, да, якийсь там очільник цього сільського господарства, чи чим вони там займаються, він був у відпустці, він приїжджає, і йому кажуть, що декілька днів тому він вже подарував це хазяйство якомусь там іншому зовсім особі, і вже все записано, переписано і нотаріально завірено. Ну, там не просто так. Все вже... Там на самом деле не просто так. Там он не просто какой-то особе подарил, он подарил фирме на Вірджинських островах. Ясно. Ну, це дуже типова день... ситуація, дуже для України. Стандартна типова, да. І влада у вигляді поліції там і прокуратури дивується, чому це люди реагують якось неадекватно і називають людей неадекватними, бо це дуже типового українського фермера поїхати в відпустку і під час відпустки подарувати своє хазяйство якоїсь фірмі на Сейшелах там чи Панама, чи ще десь. Зрозуміло. От і що сталося? Люди до вас звернулися за допомогою, тому що приїхала тетушня, фактично, чи що сталося? Та там більш того, там було силове захоплення. Тітушня там стріляла з тих самих з помпових оружів в офісі. В той день, коли ми туди заїхали, зранку, десь о 6-й ранку, заїхало біля 50 тітушек, які хотіли вивезти сільгосптехніку з току. Але селяни їх затримали, побили і здали поліції.
Ну, зрозуміло. Тобто державні установи, які повинні захищати приватну власність людей, які займаються економікою України, ці державні органи, місцеві, наприклад, абсолютно нічого не роблять, люди вимушені займатися самообороною, люди більш того, вони стають на захист рейдерів. Приватні армії. Вони стають на захист рейдерів, на жаль. І це було і в Бережинці, така ж картина була і в Доброму, така ж картина була і в Дніпровській області. Ну добре, ви кажете, вони, на жаль, стають на їх сторону. Може, вони не просто стають на їх сторону, може це змова якась, може вони з самого початку були на їхній стороні? Ну, я зараз не готовий давати такі визначення. То, що я думаю з цього приводу, я думаю, що там всі в змові. Я так думаю. Але це моя особиста думка. Зрозуміло. Після того, як ми втручалися, одразу починалося вирішення нормальне. Тобто експертиза показувала, що всі його підписи підроблені. І винайшли нотаріуси, який підробляв документи без присутності цього власника. І знайшли людину, яка в реєстрі Мін'юсту заносила зміну володарів цього підприємства. Зрозуміло, але це було потім. А що було так, на початку? Так. Тобто так. Влада у вигляді, наприклад, місцевої поліції, бо це все є влада. Влада – це вона навколо нас і вона в кожному регіону. Губернатор, начальник обласної поліції і прокурор обласний. Оце тобто ці люди з самого початку були на стороні цих людей, які потім, як з'ясувалося, вони використовували нелегальну схему захоплення, тобто прийняття власності, як це сказати, чужого майна. Дивись, ситуація в Доброму, коли я спілкувався з начальником Вільшанського райвідділу міліції, я йому задаю питання. Друже, а чому 11 місяців якісь люди залякують все село? Кажуть селянам, що зґвалтують їх жінок, зґвалтують їх дітей. Є рішення суду про те, що вони знаходяться там незаконно. Чого поліція не приймає ніяких мір для того, щоб їх тут з житла убрати. Він мені каже, а в мене нема людей. В нього недостатньо поліцейських, щоб прибрати якісь незрозумілих бандитів, які погрожують місцевим жителям. Я не можу втручатися в господарчі спори підприємства. Я говорю, так у тебе ж, друже, вже є рішення суду. Та й що? Зрозуміло. Добре. А коли ви стали на захист цих цивільних громадян? Коли ви стали на захист по їх проханню, на захист їхнього цього сільського господарства? З'явилися поліцейські якісь? Стало вже більше поліцейських? Вже знайшли сили чи як? Ви знаєте, поліція була на кожному шляху десь у радіусі 30 кілометрів вокруг цього села. О, бачите? Тобто, коли їм треба, у них одразу несли, є і несли службу біля того току, десь біля автобусу спецпризначенців, які охороняли той ток. Ну, зрозуміло. Я йому зразу сказав, начальнику поліції, що зараз у тебе люди знайдуться. Да. Бо ми вже приїхали. Так воно і вийшло. Тобто, це все брехня, це все гра, це все... Люди займаються саботажем, люди не виконують свої державні обов'язки, люди використовують, тобто, державні установи для того, щоб приватний свій фінансовий, як правило, інтерес щось там здобути. Зрозуміло. Добре. Що сталося з вами і чому ви зараз, як я розумію, під домашнім арештом і взагалі на вас якась справа там, на людину, яка захищала Україну. Я з вами зустрічався в АТО. Я з вами зустрічався. Шість таких томів. Я бачив особисто всю ту повагу, з якою до вас відноситься особистий склад батальйону Донбас. Я з вами стояв поруч з картою
якщо я не помиляюся, на Маріупольському напрямку, це Широкина, здається, так? Де ви визначали, де повинні, ну, як повинна виконуватися гнучка оборона. Я пам'ятаю, як професіонально ви все це робили. Я пам'ятаю, як черговий боєць загинув, і привезли його тіло, і були прощування з цим бійцем. Я все це жахіття пам'ятаю. Як так сталося, що людину, яка взяла на себе функції захисту держави, яка віддавала всього себе цьому, сьогодні ця людина є фактично якимсь, ну, держава цю людину називає якимсь, я так розумію, бандитом якимсь, чи злочинцем? Розбойником. Розбойником, да. Розкажіть, що саме відбувається? Бо, ну, це вже я думаю, що на самом деле дуже багато люди судять по собі. Вони вважають, що якщо у чоловіка є можливість яким-то незаконним способом обогатитися швидко, то чоловік обов'язково це зробить. Я перед війною працював фінансовим директором в дуже крупній компанії, которая руководила двумя заводами. И пошел я на войну исключительно по своим убеждениям. Меня не интересовала финансовая составляющая, потому что, будем говорить так, и себя, и своих друзей я экипировал за свои деньги. Мне помогали мои друзья. После Иловайска я снова потратил деньги свои для того, чтобы ребят, с которыми вышел, переодеть. Ну, у меня достаточно самостоятельная семья, которая, ну, обеспечена, и я не считаю нужным идти на какие-то уголовные или прочие преступления для того, чтобы поправить свое материальное состояние. В этой ситуации мне инкриминировали разбойное нападение на охранника предприятия, ну, имеется в виду, которые охранники, которые захватили фермерское хозяйство. И с целью наживы... То Береженко? Нет, Добрая. Это иншая кейс, окей. Да. С целью, значит, наживы по предварительному сговору, якобы мы решили похитить у охранника предприятия 620 тысяч гривен и кучу там всякой аппаратуры. На это дело полиция подключила 19 следователей национальной полиции и 10 следователей прокуратуры. Причем получили заявление 27 июля 2017 года, а задержали меня 27 ноября. Все эти следователи, которые участвовали в этом следствии, на сегодняшний день, проведя ряд обысков, задержаний и так далее, не предъявили ни имущество, которое было украдено, ни подтверждение наличия этого имущества, наличия денег, не подтвердили трудовые отношения охранника с предприятием. Ну, в общем, написали 6 томов всякой ерунды, но тем не менее и сфальсифицировал следователь подвиг, фамилия у него Подвиг, сфальсифицировал мою неявку на допросы, подал меня в розыск, и сразу же через судью организовал мой арест. На сегодняшний день мои адвокаты подали по этому поводу документы в Европейский суд по защите прав человека. Значит, по действиям Подвига возбуждено уголовное дело, и мы добьемся его наказания, потому что человек на должности не имеет права фальсифицировать документы. Ну, это и злочин, это зрозуміло. Больше того, когда я получил от него повестки, я увидел, что они с нарушением сроков привезены мне, они мне за сутки в Киев привезли, то есть на следующие сутки я должен был находиться в Мариуполе уже. Я ему позвонил о том, что так и так. Ну, разговаривал он со мной совершенно по-хамски. Я говорю, я много могу еще его простить, но когда я ему позвонил, нашел его телефон мобильный, объяснил, что так и так, я не могу к вам приехать, ну, в связи с такими вот обстоятельствами. Физически, потому что вы нарушили сроки, которые есть в законодательстве. Вот. Ну, после всех этих перипетий, я здесь нахожусь уже, получается, третий месяц, весь этот разбой,
сначала отпала, буквально через, после первого заседания суда в Мариуполе, отпала незаконное сбройное формирование Донбасс, потому что, ну, как-то у него язык не поворачивается, добровольческий батальон Донбасс называть незаконным сбройным формированием. На сегодняшний день сняли они с меня подозрения по поводу разбоя, оставили хулиганство и нашли еще какое-то, придумали еще похищение человека. Так что они меня из разбойника превратили в хулигана. Тобто, да, командир батальйону Донбасу у нас хуліган такий ходить, да, хуліган найти, чіпляє людей. Ну, на самом деле, они добились того, что они хотели добиться, они меня выбили на 3 месяца из протестных акций, которые проводились под Верховной Радой. Вот. Они выбили Литвиненко Бека, который командовал Слободской сотней АУН. Вот. Ну, то есть они добились своего. Тобто, в них... Чомусь всі ці акції в них з'являється таке відчуття, що їм треба зараз, от прямо зараз боротися там з будь-якою злочинністю, і чомусь підозрюємо в скоєнні злочинів завжди є люди, які або по телебаченню оголошують на всю країну про те, що корупція там ця контрабанда в АТО відбувається ешелонами, да? Або люди, які йдуть під Верховну Раду і вимагають, щоб вони хоча б дотрималися своїх обіцянок. Те, що вони обіцяли в своїй програмі перед виборами, щоб вони виконали хоча б на 4-й рік ці свої обіцянки. І чомусь ці люди одразу становляться у нас підозрюваними в скоєння жахливих там злочинах. І цих людей треба дуже терміново ізолювати від суспільства, а головне ізолювати від того табору, чи де вони там займаються цією протестною діяльністю. Тобто, так, ну, це називається... Я тобі скажу більше, розумієш, яка ще історія? По їх мненню, місце преступлення – це село Доброе Кіровоградської області. Потерпевший живе в Київській області. Я київлянин. Они незаконно передали следствие в Донецкую область, потому что здесь ручная полиция, здесь ручная прокуратура и ручной суд. Они нарушили мои конституционные права. Потому что в законе сказано, что следствие должно идти по месту преступления, совершения преступления. Там же... юрисдикция, повинна бути юрисдикция суду и так. Все. Тобто, навіть якщо б розумієте, це дуже просто, вони дають зброю вашим адвокатам, як я це бачу, бо ну, будь-який студент 5-го курсу юрфаку просто може сказати, що всі рішення цього суду не є законними, тому що згідно закону цей суд не має юрисдикції над цією справою, і все. Більш того, немає законної ніякої чинності всі ці докази, які вони знайшли. Але це якби у нас був суд. То, що я побачив в Маріуполі, там все дуже просто. Суддя зовсім не чує, що йому кажуть адвокати. Він не чує, що кажуть підозрювані. Зато він бере присягу у потерпілого, здає йому питання, той йому 5 хвилин щось розказує і 2 рази бреше. Я його ловлю і кажу... Пане суддя, як же ось, ну, людина під присягою. Явно не стиковка, да? Показала одне, зараз каже друге. А все одно. Все, ну, зрозуміло. Ну, це дуже схоже на якийсь зрежисований спектакль просто. Ну, чомусь ці люди, вони настільки до цього звикли робити ці... Вони, може, не розуміють, що це злочин. А вони не розуміють, що це злочин, тому що вони дуже давно за ці свої дії не несли ніякого покарання. Так, а навпаки, так. Вони отримували кісточку з барського столу за те, що Шарик хороший, молодець, ти зробив, як ми тобі сказали, і все таке інше. Вони вже настільки за ці роки, просто це жах, якщо подумати, вони використовують до вас давно відпрацьовану схему. І якщо подумати, як вони душили середній бізнес в Україні, як вони душили всіх людей, які якби не складалися в цю систему, це справжня організована злочинність в країні на рівні державних установ. Вони просто всіх людей ламали під свою систему. І ми маємо цей результат на протязі перших 23 років незалежності України. Але
ці люди в погоні за власною наживою, вони трошки не помітили, що ці, вони настільки ослабили державу, що будь-який зовнішній агресор, якщо він буде мати такий шанс, він обов'язково цим моментом скористується. І цей момент настав під час Майдану, коли люди не змогли вже більш цього терпіти, і люди повстали. Це було справжнє народне повстання проти, ну, безпреділ. Я не знаю, як інше це назвати. І звісно, що зовнішній агресор цим скористався, і ця система почала падати і рушитися, але, на жаль, народ України не був достатньо організованим, щоб в цей момент, скажімо так, взяти верх над цією системою. І система поступово реставрувалась, як я це бачу. І я бачу, що ця система цими старими, вже відпрацьованими схемами намагається позбавитися будь-кого, хто просто каже про те, що ну щось не зробити. Так, пан у нас Вінгородський, на жаль, ви щось зв'язком, зараз будемо його додавати. Ну, мене, тобто, я вибачаюсь, там щось було зв'язком, мабуть. Мене, ну, коли я дізнався про те, що вас заарештували, ну, я просто в такому шоці, і мені одразу якісь оці фільми, знаєте, оці там, як цей російський цей утомлене сонце, да, як людина з маршала перетворюється в якогось там закатованого цього в'язня якогось сталінського концтабору чи щось таке. Бо ну в мене в очах, ну, я пам'ятаю той штаб, де ми знаходились. Я пам'ятаю, як ви над тою картою схилились, як ви віддавали накази, як ви займалися тим, чим повинні були вони займатися, але вони на той момент не були ще здатні захищати Україну, може так, як сьогодні це вже відбувається, і ви робили за них їхню роботу, і тепер вони до вас таке відношення. Ну, друже, ти розумієш, яка ситуація? От я зараз сижу, тебе слухаю, і реально виходить. От всі мої друзі, які зі мною були во время війни, во время блокади, во время защиты фермеров, они так или иначе подвергаются этому давлению. Тот же Роланд Миллер, которому подбросили вообще в какой-то чужой гараж, который арендовал очень давно, подбросили какое-то незаконное оружие, несмотря на то, что у него есть свое законное и карабин, и этот самый, и резиновый пистолет. Ему подбрасывают какие-то гранаты, какой-то автомат еще. Вне его, в арендованный давно гараж. Сейчас на него тоже объявили розыск. Второй мой товарищ из батальона «Айдар», который еще в июне 2014 года ушел воевать, был из Ирпенского госпиталя похищен полицейскими Луганской области. Начальник следствия держал его в гараже, на коленях заставлял петь гимн ДНР. Он сейчас находится в Голландии. То есть он сбежал оттуда и тоже подает против государства Украина позыв в Европейский суд по защите прав человека. Вано Надирадзе, герой Украины. Где? Значит, Чудовский. Мы слышим постоянно Коля, который воевал с Широкиным из батальона Донбасса. Ну, чудо, правильно? Чудо. Да, чудо. Ну, я же его подписаю уже добро. Да? Брест, который не погиб в зеленом коридоре, который с Усачевым подбивал танки, вышел из окружения, его чуть не забили ногами эти сволочи Беркута, что человек был вынужден выстрелить из пистолета. Я тебе хочу сказать, после Бережинки у меня было состояние взять свой автомат и нормально их всех хреначить. Ну, зрозуміло, бо яка нервова система може витримати, коли ти пройшов через війну, і ти повертаєшся додому, в тебе відчуття повинно бути природнє, що ти повертаєшся, це називається по-англійськи safe haven, тобто ти повертаєшся на небеса, на безпечні небеса, тобто в якийсь притулок, ти знаєш, що тут безпечно, війна вона там, тут все добре, тут все гарно. І ти замість цього затишку, ти отримуєш якесь
ну, якусь нову лінію фронту, чи якесь, ти отримуєш до себе ставлення якесь нелюдське, ти отримуєш кривду у вигляді того, що поки ти там воював за твоєю спиною, вони щось грабували, робили якісь безчинства, вони, народ знову грошей не має, там проблеми, інші проблеми. Звісно, що ну, яка нервова система це може витримати. А потім ти ще бачиш, що поліція ходить і охороняє цю кривду, охороняє, кришує титушню, да? Відвертається, коли титушки когось б'ють. А якщо хтось дає здачу, то поліція одразу втручається і все таке інше. Я так, це дуже смотри, добре, ти правильно говориш, що нервна система не витримує. 17 числа, 17-10, ведь они провели 4 обыска у наших бойцов. В Белой церкви у Бецика была одна престарелая мама. В 6 утра не звонили в дверь, выбили полностью дверь, ворвались в бронежилетах с автоматами, испугали ее до смерти. В Луганской области к Тещику вломились 9 человек. Значит, престарелая мать, маленькая девочка и практически сын из садика. Что делают? Эти козлы в балаклавах становятся, начинают ногами бить по кроватке ребенка, типа вставай. В итоге 4 суток ребенок не останавливается, через психолога только его вытаскивают. Какое отношение к ним может быть? Люди готовы? Готовы, за готовы себя навести порядок? Я разумею, да. Ну, понимаешь, пане, а что, пане, а что оно... происходит сейчас? Да. Вот смотри, во время блокады какая манипуляция идет? Берутся атошники, берутся карманные товарищи, вот типа кого? Ну, по нашему батальону, это Фагот Бабенко, который несет пургу нечистый на руку. Сейчас снова вылезло это лайно в виде Филина. Который, ну, 14... який очолив клон Донбасу, як я розумію. Да, который именно, ну, сначала он вместе с Хомчаком и Березой бросил батальон под Червоносельским. Сдался в плен, и через 2 дня его выпустили на свободу. Хотя наших пацанов держали практически кого полгода, кого и год. Вот. Значит, скрывался он, не возвращался. А потом он решил... через, я не знаю, как кто его вывел на Муженко, создать именно клон батальона «Донбасс» для того, чтобы обманывать волонтеров. Ну, вот ситуация какая, когда наша рота воевала в Углегорске и в этом самом, скажем, в Дебальцево, он у Филарета получил 4 тонны тушенки и теплую форму одежды для батальона «Донбасс» в Дебальцево. И ничего, естественно, этого не передал. Потом в течение года он создал этот 46-й батальон, клон который. Сейчас он, кстати, убрал слово Украины и рассказывает, что я батальон Донбасс. И он договорился с госпожой Веселовой, которая была наемным директором фонда. Она убежала, кстати, к нему, когда Усач возглавил комиссию по проверке деятельности фонда в декабре. Она начала кричать, что Семенченко ее хочет убить, и убежала к Филину. Унесла деньги, унесла списки людей, которые хотели уйти, ну, которые хотели служить в батальоне Донбасс. И в течение года они обзванили людей, рассказывали, что вот настоящий Донбасс – это вот Донбасс Украина, а это воровское подразделение. 2 раза я с ними сталкивался, к сожалению. Первый раз они в 15 году зашли куда-то в район Бахмута, и мне тут же командование АТО устроило истерику, что мои люди пытаются отжать какие-то здания в Бахмуте. И второй раз они зашли в 16 году, не успели они зайти, как совершили налет на нефтебазу в Мариуполе. То же самое под шевронами Донбасс. Мы тогда выслали 2 свои группы антидиверсионные и выяснили, кто это такие. Вот. И сейчас, как только мы оказались в Бахмуте, в районе досягаемости Филина, во время блокады он тут же прибежал и начал на телеканалы рассказывать о том, что мы не пропускаем военные грузы.
типа его машины, хотя машины прямо возле него ездили, ну, истерию. Мы вышли под Верховную Раду. Военные грузы, это какие военные грузы? Какие идут до ЛНР из ЛНР, чи там ДНР, це, чи что? Ну, это просто зазеркалье якесь. Якесь зазеркалье. Ну, начебто, у вас что, патроны закінчилися в нас стрелять? То давайте мы вам продам еще. Ты понимаешь, какая интересная история? Я столкнулся с тем, что очень много людей, которые не понимали, что на самом деле это мы сами оплачивали войну, которая ведется на Востоке за счет вот этой торговли. Только в 2016 году Минстат говорит о том, что завез 7 200 000 тонн угля из Ордло. А есть решение Северодонецкого суда, где участвовал СБУ. Они сказали, что 47% денег, которые проходили, шли в виде налогов на содержание оккупантов. 47%. А теперь смотри, взять среднюю цену закупочную по 500 гривен за тонну, 47%, и получаем почти 2 миллиарда гривен, которые мы с тобой заплатили туда, чтобы нас убивали. Ну, якщо послухати Туку, то ці ж люди платять податки державі Україна. З цими колорадськими ленточками вони ходять і тільки податки платять. Да. Луганська тільки енергокомпанія передала на 6 мільярдів туди безплатно електроенергії, яку ми заплатили. Ну, правильно, поэтому, да, понимаешь, об этом люди стараются платить, не думать, да, не говорить, не понимать, а вот эти вот говнометатели, типа вот этого товарища, который, знаешь, я с ним, ну, провел плотно 10 дней в Иловайске. Понимаешь, это вот когда плебс дорывается до власти, он пытается, зная, что люди, которые подчиненные, вот он может над ними издеваться, он может их унижать, оскорблять. Я ему 28 числа пообещал, что если он будет со мной разговаривать в том же духе, я ему башку оторву. На этом закончилось. Ну, Анатолий, тут справа в том, что раб, він не мріє про свободу. Раб, він мріє, щоб мати власних рабів. Так. Ну, це воно типово. Рабам свобода не нужна, я согласен. І поэтому сейчас, понимаешь, началась очередная кампания против Семенченка. Ну, для того, чтобы дискредитировать эту ситуацию, для того, чтобы отвлечь внимание людей от антизаконных действий так называемой полиции, которую я считаю вообще пособником оккупантов в данной ситуации, на якобы преступление Семенченко, про которое уже 4 года говорят. Ну, это манипуляции, и слава богу, сейчас я посмотрел, Рух вызвал и сделал ролик именно про манипуляции, связанные с этим делом. Ну, зрозуміло. Взагалі, наскільки я пам'ятаю, якщо ми будемо хронологічний порядок роздивлятися, то так званий Донбас-Україна, тобто клон батальйону Донбас, зробили саме тоді, коли Семенченко відмовився на співпрацю з БПП та Народним фронтом, коли він сказав, вибачте, але я бачу, що в ваших лавах ви приймаєте цих колишніх корупціонерів, які там були і в партії регіонів, і при Януковичі вони себе дуже добре почували. І він відмовився, і саме тоді почалася, спочатку вони забозрівателя цю, Тетяну Заровну, на нього кинули, а в неї, я не знаю, що там, ну, в неї якийсь там, я спілкувався з цією людиною, я не знаю, там може щось на особистому фронті щось не да, ти знаєш, іменно так це смотриться. Семенченка готова, я не знаю, там як... Да, у нього Семенченка як красна тряпка. Порвати, да? От. І після цього зробили, організували, як я розумію, може, якусь пропозицію цьому Філіну, знаєте, пропонували, і зробили клон батальйону Донбас. Тобто це така типова, відпрацьована вже схема, ще за КДБшними чернетками, як будь-який рух, будь-який національний спротив, наприклад, вони це робили, якщо вивчати історію КДБ, за кордоном усі ці антирадянські, скажімо так, рухи або озброєний спротив, вони саме таким чином роздрібняли, щоб потім легше було з цим впоратися. І от ми бачимо всі навички то схеми, які вони використовують стосовно вас і вашого батальйону і ваших хлопців. Та не тільки нашого батальйону. Так, такий же путь пройшов Торнадо. Вот. Поэтому, якщо люди більш-менш свободолюбиві і не хочуть
идти в стойла, то к ним такая применяется технология везде. Зрозуміло. Ви казали про багато людей, які виїхали, були змушені навіть виїхати, щоб врятувати своє життя, щоб не, щоб їх не кидали в буцегарні, або навіть є небезпека і загроза життю. Я виступив з ініціативою скликання у травні місяці першого національного українського конгресу. Для того, щоб це зібрання стало паралельною структурою цієї повністю корумповані і запроданій Верховній Раді, де чесні люди не можуть нічого там здобути, бо більшість абсолютно є корумповані люди, які працюють на замовлення олігархів. Як ви думаєте, на цей конгрес поїдуть ці люди, щоб конгрес вислухав про ці злочини цих державних установ, які, ну, де юре вони є державні, де факто вони просто роблять будь-які схеми для того, щоб аби захистити свій корумпований цей засіб життя. А я думаю, що у них нету другого пути. Понимаєш, їм надо їхати. Зрозуміло. Надо їхати, тому що ну, Україна свалюється в таку яму, що ми можемо просто знову її потеряти. Так, я, до речі, зараз отримав повідомлення, мені написали і просять, щоб це озвучити в прямому ефірі. Один з журналістів мені написав і каже про те, що Філіна зробили точно, я живий свідок, кому давали вказівку його терміново в певні дні запрошувати в ефір. Тобто це йде мова про те, як людину в ефірі досить таких великих центральних телеканалів розкручували, щоб вона стала впізнаваємою. І, як я розумію, щоб цей баланс авторитету, який ну, був Семенченко... Понимаєш, не треба забувати, що він висить на крючке. Він висить на крючке, його встановили на КПП Львовской області на ворованій машині, которая числилась в угоне. Машину забрали, его отпустили. Это первое. В 15 году мы поехали на годовщину освобождения Бахмута. Ко мне подошел начальник одного из АТП и сказал, что автобус, на котором мы приехали, был просто у него забран. Типа, чтобы я вернул. Ну, я говорю, понимаешь, это все разговоры. Забрали, не забрали. Покажи мне, пожалуйста, свое заявление в полицию, выписку из ЕРДР, что приняли его. Я тебе этот автобус отдам. Он приехал, все показал, показал мне документы на этот автобус. Естественно, я ему отдал. Но это деятельность одного товарища, который, он реально висит на крючке. Он шаг вправо, шаг влево, у него есть конфетка, ему рассказывают, что его возьмут служить в Генштаб. І є палка, якщо він не буде це робити, його будуть просто бити по голові. Ну, зрозуміло. Ну, тут навіть справа не Філіну, тому що я бачу багато людей загострюють абсолютно, увагу абсолютно, саме абсолютно на персоналі. Таких говорящих голов, вот. Да, ну ми повинні фокусуватися не на персоналі, тому що будуть люди такі, які будуть йти на такі вчинки. Ми повинні фокусуватися на явищі, що це явище ганебне. Це явище спонсорується можновладцями. Це явище спонсорується державними чиновниками, які використовують таких людей для того, щоб роздрібнити, там, посіяти смуту, да, там, щоб люди не могли зрозуміти, хто справжній, хто не справжній, що відбувається. Ці, ну, смотри, я смотрю новий, так само, News One, тут, ну, раз в 20 минут появляється какой-нибудь, як я їх називаю, експерт. Понимаешь, которые начинают мягко выражать, например, вот они уже там в центре Киева на проезжей части надоели, там собрались бомжи, кому нужен этот Мехомайдан, их политический лидер сделал заявление, что будет баллотироваться президентом Грузии, это вот только что. Что они нам могут сказать? Правильно полиция сделала, что их разогнала. Ну, понимаешь, то есть ну, це радянські люди, які звикли до порядку. Вони звикли, тут же понимаєш, тут же ще маніпуляції. Просто туристи обліку моралі, щоб поруч йшов КДБшник, який дивиться, щоб вони там не розбіглися. Бо всі втікали, хто тільки міг. Якщо ми подивимося,
Ми можемо подивитися, лист є в Вікіпедії навіть, є лист усіх радянських громадян, які втекли за кордон під час існування Радянського Союзу. І там більше половини – це офіцери КДБ. Бо вони розуміли, що, як сказав Ален Даллас у своїх спогадах колись сказав, немає більш страшнішої якби ситуації, як колишні розвідники СРСР. Бо цих людей просто, вони на пенсію просто так не йшли. От. І ці люди, які про це кажуть, ну, одна паночка навіть з Германії це сказала, йдіть з мого міста Києва, що ви Київ перетворюєте і все. А їй вже люди відповідають, зачекайте, що ви там з Дрездена, що ви там розказуєте нам, що нам в Києві робити. От. Знову з паном Анатолієм, мені здається, зв'язок трошки прорвався. От. Ну, такі явища. Це не було настільки трагічно, тому що ну, ми не можемо просто сміятися з ситуації, яка не проходить без якоїсь болі, без мук для людей, без того, що хтось страждає, когось закривають, лишають українця лишати свободи, це страшне покарання, розумієте? Якщо деякі інші етнотипи ну, склоняють голову, да, і кайдани або ці мури в'язничні, вони на них такого, може, не мають впливу. Я впевнений в тому, що саме українцям, справжнім українцям, з їх любов'ю до свободи, це дуже страшне покарання, коли людину навіть тимчасово закривають і цим намагаються цей моральний та фізичний прес до людини застосувати під таким контентом, начебто, ага, ти виткнув голову, тобі більше за всіх треба, тобі що, мало, чи там тебе щось не влаштовує, ось що з тобою буде, якщо ти будеш іти проти цієї системи. І Анатолій Виногородський, позивний Гал, командир батальйону Донбас, людина, яку я дуже поважаю, як особисто, бо я особисто з ним знайомий, так і як ветерана, будь-якого ветерана війни на Сході я поважаю. Він також зараз під цим пресом, і ми повинні звернути на це увагу і цим людям, я вважаю, допомагати, підтримувати їх. От. Зараз подивимося, якщо пан Анатолій може повернутися в ЕТР, бо щось я не бачу, може в нього... Може в нього взагалі там батарейка сіла, чи щось таке сталося. От. Також цікаво загострити свою увагу на відповіді Анатолія Вінгородського, коли я йому сказав про цей перший національний український конгрес, який ми збираємося скликати в Європі в травні місяці. І людям, яких просто вичавили з країни, або людей, яких взяли, ну, вибачте, ви сидите десь в кафе, да, ви п'єте каву, і на вас накидаються люди, вдягають мішка на голову, тягнуть який бусик, да, десь там по вам тупцюються, все крадуть з ваших карманів, і потім вас там кудись перекидують, якусь баржу чи ще кудись, і потім ви опиняєтесь за межами України. Як ви можете захистити свої права? Ванона Рідзадзе отримав звання Героя України, народне. Народ просто так це звання не дає. Це звання дається людям, які продемонстрували якісь виключні вчинки в момент небезпеки, в момент захисту цієї країни. І Вано Нарізадзе також як Брест, він є Героєм України. І цього Героя України беруть можновладці і викидають. Що це? На що це схоже? Це схоже на кооперацію з ворогом. Саме ворогу воно дуже багато завдавав шкоди. Саме ворога, агресора російського, проросійського, воно був смертельним ворогом цих людей, ідейним ворогом, бо він є грузином, і він пам'ятає, і він приймав участь у тому збройному конфлікті по захисту Грузії в свій час. Він є ідейним, непохитним борцем з цією російською навалою. І люди, які мають владу в Україні, беруть цю людину і, порушуючи все, навіть власне українське законодавство, викидують з країни.
На що це схоже? Якщо ви не бачите в цьому ознак колабораціонізму, то я не знаю, тоді треба дивитися, може, більш уважніше. Ці люди повинні потрапити на цей конгрес. Ці люди повинні розказати свою історію, щоб конгрес заслухав і прийняв рішення, чи ці органи є державними, як вони повинні бути, згідно букви закону. Дуже багато законників приходить і каже, що немає демократії без дотримання закону, тому поліція зробила те, що правильно і все таке. Так, ну, вибачте, давайте закон дотримуватися будемо всі. Давайте закон будуть дотримуватися насамперед можновладці, бо вони є буква закону, вони повинні приклад іншим показувати. І тоді все буде добре. Давайте подивимося, чи ми можемо Анатолія додати знов в ВТР, але він кудись, як я бачу, поки що я не можу його знайти. Я вибачаюсь, але пан Анатолій взагалі зник з етеру. Не знаю, що відбувається. Може, в нього просто якась банальна причина, що там телефон не заряджений. А може, хтось подивився цей етер і щось їм там вже не сподобалось, що каже пан Анатолій. І може, якось йому там відключили Wi-Fi. Чи що там сталося? Давайте ще трошки почекаємо, щоб... А, вже з'явився, так, добре, давайте спробуємо. Так, але не можу я вас, пан Анатолій, додати. Не можу вас додати поки що. Так, я вас бачу, але іконка зникла, я не можу вас додати. Спробуйте, пан Анатолій, спробуйте подати запит, як ви це робили минулого разу, коли вас викинули з ЗТРу. Спробуйте подати такий же запит, може я тоді вас так добавлю. Бо у вас зникла іконка, я не можу вас додати. Щось там, бо може бути таке, що вам зараз цю полосу пропускну інтернету знизили, і система це відчуває, не можу вас додати, бо у вас... Наприклад, слабкий інтернет, якщо система бачить, що він слабкий, то може не додати. Спробуйте надіслати. Не можете додати теж, да? Ну, не знаю. Давайте, тепер з'явилося. Зараз я вас додам. Слава Богу, щось спрацювало. Отак ми, да, шлях трафить, да. Пане Анатолій, дуже глядачі хочуть, щоб ви з'явилися знову в етері, тобто будемо сподіватися, що зараз відбудеться. Є. Добре. Давайте, все, я буду мовчати, розказуйте, бо люди дуже-дуже хочуть вас послухати і дуже тут почали розривати, давай назад в етер і все таке. На чому ми остановились-то? Ну, ми зупинилися на те, що ми бачимо, що це відбувається не просто тому, що якийсь чиновник на когось образився, а це відбувається дуже схоже на те, що це відбувається системно. Саме цей ізоляція. Ростам, я спротиву від народу. Я теж думаю, що на самом деле зараз вони поставили задачу уничтожить повністю малий і середній бізнес, розділити між цими своїми сім'ями оставшийся бізнес, всех думающих людей из Украины выгнать или пересадить, оставить только тех, кто будет работать за похлебку. Ну, вы видели, уже идут ситуации, когда отбирают у людей квартиры, потому что они не могут заплатить коммунальные платежи. Ну, они хотят, я так понимаю, что они хотят сделать из этой территории страну концлагерей, которые будут люди действительно работать на них за похлебку. Все, я уже не устаю говорить о том, что та борьба с коррупцией, о которой там говорит господин Порошенко и его
посіпаки, ну, вона не має під собою ніякого смислу. Ми не уничтожаємо базис корупції. Откуда появляється вот эта маса тіньових денег, которыми они перекидываются между собой? Они же не перекидываются деньгами, которые лежат на расчетных счетах предприятий. Они не перекидываются с деньгами, которые находятся в бюджете. Они пользуются тем, что в 2010 году был принят податковый кодекс, который заставляет предприятия уходить всячески от налогов, якобы минимизируя их, и отправляя вместо бюджета деньги, отправлять на конвертационные центры. Ну правильно. 13% они платят за конвертацию из безналичного в темный нал. Вот. Но вроде бы как они ушли от налогов, но появляется вот эта масса неучтенных, ворованных из экономики денег, которые начинают вытягивать из них всякие посадовцы. Разрешениями, неразрешениями. Конвертационные центры находятся под контролем нашего государства через службу безпеки, я не знаю через кого. Раньше это была фискальная служба. Они имеют списки этих предприятий, которые, ну, уклоняются от налоги. Рано или поздно они приходят и снова начинают их доить на 50-70% штрафа. То есть еще больше появляется эта сумма денег, которыми они здесь рассчитывают. Тобто вони Украина, створюють такий чорний общак. Да, і вони зараз розмовляють. Самую справжню тіньову якби касу. Последняя тема, они вручную сейчас перекрывают регистрацию налоговых накладных. Это о чем говорит? Опять этот НДС, который самый коррумпированный налог. Они не дают возможности предприятиям зарегистрировать налоговую накладную. И получается, этот НДС платят дважды. Предприятие, которое продает, и предприятие, которое покупает. Ему не засчитывают этот НДС. А для того, чтобы разблокировать, соответственно, нужно подать пачку документов, выстоять в очередь. Західні економісти назвали це дуже просто. Візантійщина. Візантійщина. Правильно. Вони настільки це все заплутали, аби, по-перше, пограбувати зайвий, щоб був зайвий випадок, щоб можна було пограбувати якесь підприємство. Плюс, коли воно все заплутане, чим більше воно заплутане, тим більше люди повинні їм іти і вклонятися, і щось може пропонувати. Це теж, якби, цю корупцію підігріває. І плюс, коли все заплутано, легше щось вкрасти і сховати сліди злочину. Рустам, тут меня спрашивали, как я отношусь к Семенченко. Вы знаете, я к Семенченко отношусь следующим образом. В 2014 году, когда 7 марта объявили частичную мобилизацию, я с утра собрал мешок, и офицер пошел в военкомат. Я думал, что меня призовут защищать мою родину. На меня посмотрели, там была очередь, если вы помните, очереди в военкоматах были. Записали и отправили домой. Только благодаря Семенченко я смог реализовать свое право на защиту Родины. Он мне дал возможность попасть... Та що таке? Ну, бачите, ну, там все нормально. Звонки. Ви знову, да. Звонки, ви кажете, він кажете, що він дав вам можливість реалізувати своє право. Він дав можливість реалізувати своє конституційне право. Понимаете, когда никто этого не мог нам позволить, он мне дал возможность пойти защитить свою родину. Я шел туда, мне не нужно было УБД, мне ничего не нужно было. Я хотел защитить свою родину. Все, что я хотел, мне Семенченко дал возможность реализовать. После того, как он ушел в политику, у нас с ним состоялся разговор, что я буду командиром батальона, но я буду командовать батальоном, а он будет заниматься политикой. Я не допущу, чтобы в батальон вмешивался кто-либо еще. На этом мы с ним порешили, и мы с ним так, конец 14-го, 15-й, 16-й год мы так с ним общались. За это время я увидел, что он человек, который прямой. Да, он сложный, он прямой. Его не всегда можно понять, но он цельная натура, которая мне очень близка. Он не пойдет, никого не ограбит, он не начнет продавать себя за какие-то там ковришки, как это произошло с БПП. Он мог себя очень хорошо чувствовать в БПП на самом деле. Я за это его уважаю. Да, я с ним ругаюсь, бывает, но мы же люди.
Ну, зрозуміло. Також багатьом людям, які кажуть, який там Семен аферист, ну, я хотів би побачити, ну, де там Семена Каєн, да? Або забудова якась на берегу Дніпра, або ще щось. Він мене колись запрошував, я був в нього вдома, він живе в рентованій квартирі, яку він знімає, да? І там троє його дітей, жінка і все таке. Я шукав, чесно кажу, шукав, дивився, там, може, там, серебряні якісь сервізи зато, може чугунні ворота якісь зато він провіз, хоч щось. Дорогущі часи, костюми від Кардена, да? Да, нічого я не побачив ознак, бо аферизм в Україні має ознаки. Я не розумію людей, які мені починають розказувати про аферизм, але я не можу побачити ознак ніяких. Ні, ну так і що, ну все одно ж люди ж говорять. Да. Коли я побачив цей головний завхоз Національної поліції України, людина, яка самовідповідальна в цій структурі за матеріальне забезпечення поліції. І у цієї людини, коли я побачив Мазераті джип, ну тут тільки в Лос-Анджелесі треба поїхати в Голлівуд, щоб знайти. Я його навіть не побачив на дорогах Аризони, хоча тут є там і Феррарі, і все таке інше. І людина будує 5-поверховий будинок на берегу Дніпра, то вибачте, мені навіть цю людину знати не треба. Я вже знаю, що він аферист. От щось мені підказує. Ні, він порядна людина. Добре, він зрозуміло. Порядна людина. Пан Анатолій, які плани на майбутнє, скажімо так, ну, на цей рік? От що ви вважаєте? Вибори будуть в наступному році, президентські, парламентські будуть вибори. От що ви сказали українцям? Які побажання, або я не знаю, ну от у багатьох людей просто руки опускаються, вже люди зневірилися і не вірять. Рустам, я 17 октября я з трибуни сказав следующее. Ми зараз всі знаходимося в положенні просителей. Ми просимо вибраних нами депутатів. Тобто на нас іноді дивляться раз в 4 роки, коли ми йдемо на вибори. І то дивляться так, типа, все равно вы сделаете то, что мы хотим. Как Сталин говорил, не важно, как они проголосуют, важно, кто будет считать, да? Поэтому с тем законодательством, которое есть сейчас, я не считаю, что какие-то будут выборы. Демократия – это когда меньшинство подчиняется большинству. Это правильно. У нас же получается, что у нас 20 или там 21 семейство управляет всей многомиллионной страной. Так какая же это демократия? Это не демократия. Надо называть вещи своими именами. В этой стране нет демократии. В этой стране олигархический строй. Ну, пока что еще только крепостнический олигархический. Но они стремятся, я так понимаю, к рабовладельству. Поэтому, если не будет механизма отзыва взорвавшихся президентов, не будет механизма отзыва депутатов, не будет комиссии Верховной Рады, которые будут законодательно решать вопросы и иметь какой-то смысл, а не так, как сейчас. Тогда можно говорить о смене. На сегодняшний день пока что я не вижу... Тобто можно сказать, что державу просто отжали украинского народу. Ну, правильно? Ну, ее, и ты знаешь, ее отжали на самом деле еще 20 лет назад. После первой фальсификации выбора, когда пришел Кучма, когда вбросили бюллетени в Донецкой области. Ну, это с того момента и началось. Зрозуміло, потом... бо я собі намагаюся уявити. Дивіться, от в мене є гараж, да? От я механік, наприклад, такий з досвідом, да? Я все життя ремонтував машини, назбирав я гроші, взяв в оренду приміщення побільше вже, да? Цей бокс, який я вже не одну машину можу ремонтувати, а 5. Да? Я найняв механіків, я найняв головного механіка, який за ними там наглядає, я найняв бухгалтера, правильно? І я найняв охоронця. А потім я приходжу, і вони мені навіть не пускають мій власний бізнес, наприклад. Або вони наді мною глузують. Або я приходжу, вони кажуть, а ми заробили усе за місяць, да? Ми заробили лише $200, наприклад, да? А я ж знаю, що це неможливо. І вони між собою прям хіхікають, отак знущаються, але, ну, по документам, ось
пробачу, або бери, або що будемо робити, і все таке. От яке відчуття власник такого бізнесу буде, ну, що людина буде відчувати, коли він бачить, що явно вони за собою там сміються, там щось домовляються і дербанять усе, що ти створив, що ти поклав свою душу і тіло, і вони це все дербанять, а ти начебто ти і хазяїн цього бізнесу, а ти ходиш якийсь, ну, вже не вистачає грошей, вже ти жебракування якесь починається, все таке інше. Саме це відбулося з державою Україна. Як ви кажете, ці 21 сім'я, чи скільки їх там, вони повністю вирішують, як що буде, що як буде. Давайте, ну, просто подивитися, ну, ознаки ці, вони, може, комусь в глаза там не впадають, але мені, коли я приїжджаю з Заходу, приїжджаю в Україну, я постійно, наприклад, відстежую світову ціну на нафту, бо, ну, це важко не робити, бо в Штатах цю ціну на заправках міняють щоранку. Щоранку там залізає на драбину людина, і там ці цифри магнітні вони чи які, оце вони міняють, бо кожного дня міняється ціна на нафту світова на біржі, і ціна на заправці залежить від цього. Я приїжджаю в Бориспіль, я приїжджаю в Київ, ціна як піднялася, і дивлюся, світова впала, а там вона стоїть, там вона нікуди не міняється, все йде тільки вверх, вверх і вверх. І якщо правильно, впала... тому що тут говорять, а зато долар росте. Ціна на нефть падає, а долар у нас росте, спасибо, ну, нашим, да, тим самим. Плюс там же у нас в ціні акцизи, які забіті, правильно? Так, поэтому... тобто відбувається так, що ці люди просто кажуть всім іншим, диктують всім іншим, як їм треба жити. І вони їм диктують, вони вам кажуть, ти хочеш поїхати купити автівку, бо в Україні, ну що ти купиш, Богдана, я вибачаюсь, чи що там їздить таке. От. І чи порошенківський цей, полукитайський цей, я не знаю, цей, одноразова ця брітва, да? От. Людина хоче поїхати взяти машину, яка, ну, хоча б 3 роки на цих шляхах так званих хоч проїздить, да? І якщо ти хочеш купити машину, ось тобі ще один податок у вигляді розмитнення, наприклад, да? І причому такий податок, що я вибачаюсь. От. Ну, понимаешь, ти от йдеш там машини, допустим, машини не кожен день ми покупаємо. Правильно? А вот ситуация была с сжиженным газом, ты помнишь? Когда служба безпеки Украины перекрыла доступ к сжиженному газу как минимум 9 фирмам, обвинив их в сотрудничестве с террористами. И на этом фоне вылезло 4, которые связывают с господином Медведчуком и господином Порошенко. И тогда цены с 9 гривен скакнули до 18 гривен за литр. Помнишь? Я не пам'ятаю, бо я не користуюся. Ну, так слушай, що произошло дальше? Вмешался гарант и сказал, ай-яй-яй, как же так? И цены упали, и стали они 12,50 или 13 гривен с 9. И все счастливые побежали, слава гаранту, ну, на 3 гривни всех обули. Це називається, понимаешь, на каждом литре. Це називається кайф по-порохобоцьки. Що таке кайф по-порохобоцьки? Це таке явище, яке я вам пояснюю. Кайф по-порохобоцьки – це коли ваші геніталії затискають у тисках, а потім на півоберта відпускають. Оце, в цей момент українці зобов'язані кайфувати. І казати, ще одне, Рустам, знаєш, я зараз бачу, тут багато людей, які пишуть або розмовляють по-українськи, або не коверкають мову. Що їм люди хочуть сказати? Так склалося моє життя, що я 35 років... служив на Дальньому Сході. Немає, не було практики. Тому я дуже люблю мову. Але я буває так, що не можу знайти слів. І коли їх не можу знайти, я перехожу на російську. Але я вам що хочу сказати. Пан Порошенко дуже добре розмовляє на українській і на англійській мові. І що, вам від цього стало краще жити? Я з цим погоджуюсь, по-перше. По-друге, головне – це дивитися на те, що людина намагається зробити, а не на те, що це повинен бути результат якогось там фігуриста на Олімпіаді, що він повинен бути абсолютно ідеальним. До речі, хто не знає, з вами зараз з цього екрана спілкується два русскоговорящих українця, які для себе вирішили, що... перейти на українську мову – це є вчинок, це є повага до культури, до етносу, до титульної нації в Україні і до справи України. І це є в
вчинок, який демонструє нашу незгоду з агресивною політикою росіян, і це також на мовному рівні ми це демонструємо. Тому прошу людей, які роблять зауваження пану Анатолію, давайте зробимо так. Я ви скажу більше. Короткий період часу перейдіть на англійську, а я вас буду душити. Який у вас акцент не такий, що ви не так кажете чи ще. І до речі, чутки про те, що у Порошенка дуже добра англійська мова, вони трошки перебільшені. В нього просто вихолощена ця університетська мова, яка іноді навіть смішно щось він каже, бо ну він перекладає російську мову на англійську, а це так не робиться. Це по-перше. І по-друге, якщо комусь цікаво, якою саме пан президент мову використовує в побуті, будь ласка, підіть подивіться відео, коли він вийшов з ліфта і Соня Кошкіна там його намагалася щось з нього спитати, і там було видно, як російська мова, яка вона для нього натуральна. І якщо ви ще в чомусь сумніваєтесь, подивіться, будь ласка, останню прес-конференцію Порошенко. Він дуже давно не виступав на публіці, і він настільки відвик від української мови, що в нього там декілька русізмів вискочило, він так сам себе зупинив і переходив знову на українську. Тобто в побуті ця людина спілкується російською мовою. Ну, що можна? Це ми ще тобі ще скажу. Дивиться нас тут одна людина, яка ну, знає, що в мене мати росіянка, а батько на три чверті поляк. Вона мені сказала, що я потенційний знищувач української нації. Ну, вона шуткувала. А, шуткувала? Ну, добре. То я вже хотів щось сказати там, що мама не винувата, що дитинка там. Ладно, давайте, забудемо. Я вибачаюсь. Я вже бачив теж українські ці традиції. Одразу в атаку, одразу вже щось казати. Да. Спочатку треба поміркувати. Є да. Знятий фільм «Код нації». Там розглядається проблема, як асимілюються люди, які приїжджають на Україну. Як швидко вони асимілюються. А асимілюються вони тому, що українська життя, мрія, вона передається дітям. І пісні, садочки, які вони бачать, те, як вони живуть, це все з них робить українців. Та я вчора сидів, розбирався з поштою, бо дуже багато людей пише, я не встигаю навіть відповідати. Ми готуємося до проведення, до скликання проведення цього конгресу. І, ну, не знаю, я ставлю Христину Соловій, я можу цю дівчину слухати, ну, просто безкінечно. Коли я ставлю лемківські пісні, які вона співає, ну, це просто, ну, я не знаю, ти дихаєш по-другому, це дух свободи, це традиційні українські цінності, демократичні, яких назвали спеціалісти Центрального розвідувального управління, коли вони вивчали політичну історію УПА і ООН, вони сказали, що вони прийшли до того, що вони зробили не просто, вони самовідсунулися від політичної монополії на спротив і запросили інші партії також і рухи в цей головний керівний орган. І вони написали, що вони зробили це в типових українських традиціях демократизму, демократії, ще яка йде ще з історії козаків Запорозької Січі і все таке інше. І цей дух свободи, цей дух демократії, цей дух рівноправства, люди, які потрапляють в українське середовище, вони його відчувають у порівнянні з тому середовищем, з якого вони, наприклад, потрапили. І це подобається людям. І люди хочуть це зберігати. І дуже є багато людей, які навіть не є українськими, етнічно українцями, да? Але вони настільки сприйняли цю український цей дух, що вони хочуть бути українцями. І в цьому, саме в цьому полягає фундація націоналізму, справжнього націоналізму. Тому що націоналізм – це коли не національність, а серце та душа робить тебе належним до цієї культури, до цього порядку, до цієї державності. Дивись, давай повернемося до 3 березня. Після того, що трапилось під Верховною Радою, зараз хлопці потребують юридичної допомоги.
Бо ми побачили, що після Бережинки, якщо ми не будемо добивати цих падлюк, у мене інших слів для них немає, то вони будуть сідати на голову усім іншим українцям. І ми отримаємо 37-й рік в чистому. Бо ця влада, вона крокує до повністю непідконтрольної ситуації, щоб ніхто не мог контролювати. Тому, якщо є наших слухачів тут юристи, які можуть допомогти в позовах до Європейського суду, до наших судів, звертайтесь, будь ласка, до штабу блокади, координуйте свої дії. Грошей нема, за це ми не заплатимо, бо їх просто немає. Аферисти, да, у вас там ці маргінали, аферисти і хулігани. Ну, зрозуміло, так, да. Я приєднуюся і прошу всіх, хто дивиться цей ефір, хто буде продивлятися, юристи, які можуть допомогти людям побитим під Верховною Радою, давайте допоможемо, скажімо так, в легальній юридичній площині, поки ми готуємо інші засоби, я сподіваюся і впевнений в тому, що вони будуть більш дієві, щоб повернути цих людей, які порушують закон, прикриваючись законом, повернути їх назад в легальну юридичну площину. Поки що ми потерпаємо, поки що у нас є втрати, і нам треба за хлопців, за ту жінку, яку побили, ту голову розбила. Вона ж не настільки, навіть вона поліції дякує за те, що її випустили. Ви розумієте? Ну це просто дивишся на це. Шкода людини. Шкода, що людину навіть так настільки затуркали, настільки, да, що один поліцейський її побив, голову розбив кров, а другий поліцейський її там випускає, і вони її везли, навіть ніякої допомоги не дали, нічого, в райвідділку ніякої допомоги. Я таке взагалі, ну мені це, ну я не розумію взагалі, як це можливо навіть, але таке ставлення, і людина ще дякує поліцейським за те, що вони її випускають. Це дуже страшне все. Ну що, є що сказати на останнє глядачам? Ну що, я хочу сказати всім, як би не було темно під ранок, сонце зійде, ми вимушені перемагати. Бо якщо ми не переможемо, ми всі помремо. Тому ніякої депресії, йдемо далі. 3 березня був черговий етап, який ми пройшли, і зараз треба мобілізуватися і дати відсіч всім злодіям, які узурпували владу в цій країні. Дякую всім. Зрозуміло. Дякую вам дуже, пан Анатолій, і будемо сподіватися, що ваша справа ця шита білими нитками розвалиться як можна скоріше, і у вас не буде вже обмеження пересування, ви зможете знову з своїми побратимами в Києві зустрітися та нормально, мирно піти, попити кави якийсь. Дякую. Та спам'ятати ваші славетні діла на фронті і все, що ви зробили для нас. І ми вам дуже дякуємо за ваш героїзм, бо це по-іншому не називається, за вашу громадську позицію. Так, Рустам, не надо вже вспоминати, що було. Давай вже планувати те, що буде. Планувати те, що буде, зараз от люди питають, я пояснюю. Будь ласка. Вано к нам підключився. Привіт, Вано. О, Вано, так. Вано, для тебе, для інших, я поясню. Є фейсбучна сторінка. Йдете в пошук в Фейсбуці і пишете: перший національний український конгрес. З однією буквою «С», тому що українською там нема двох «С». Набираєте, вам відкривається сторінка, ви прочитаєте, там лише один пост, там нема багато інформації, там дуже змістовна, коротенька інформація. Ви її прочитаєте, ви побачите 7 пунктів, які будуть основою роботи цього конгресу, що саме і для чого буде розглядатися. Також там в кінці ви побачите адресу електронної пошти, на яку ви можете надіслати своє резюме, в якому вам треба просто вказати свою громадську діяльність, чим ви займалися останні 4 роки. Тобто з моменту Революції Гідності. І знайти треба двох поручителів. І, до речі, Гал, тебе вже в нас є делегат Конгресу, який вже отримав свій, скажімо так, реєстраційний номер, і ти був його поручителем. Він вказав тебе як одного з своїх поручителів.
От. Тому прошу, долучайтеся, тому що це важливо, це єдиний вихід, який я, наприклад, зараз бачу, такий юридично, легально, незрозуміло який, але хоч щось, бо ну, по-іншому ви повинні за правилами цих 21 сім'ї, яка контролює Україну. І це вони називають законом. Вони називають законом те, що вони вас змушують залишатися в рамках їх заплутаних законів, які вони можуть крутити, як вони хочуть. А вони в цей час в рамках цих законів залишатися не збираються. Вони грають проти вас покерну партію двома колодами карт, а вас змушують грати лише однією. Ви цю гру ніколи не виграєте, якщо ви будете грати за їхніми правилами. Давайте скликаємо Конгрес, створюємо власні правила гри і починаємо їх змушувати відкинути другу колоду і повертатися. Єдина мета – це повертатися в справжню законну площину, а справжня законна площина – це коли закон однаковий для усіх. Я думаю, пан Анатолій зі мною повністю погоджується з цього питання. Дякуємо всім за те, що долучилися, і на цьому будемо закінчуватися. І я зараз буду шукати пана Семенихіна Артема, мера Конотопу, і ми хотіли теж зробити спільний етер, подивимося, чи це ще сьогодні получиться, якщо ні, то вже будемо очікувати завтра. На цьому я дякую, і спасибі за ваш час, спасибі за вашу підтримку, і ми обов'язково переможемо. Чому? Тому що в нас є вільний український дух. Нам потрібна свобода, без неї ми жити не можемо. Тому ми зробимо все, щоб вона в нас була. І всі ці динозаври радянського періоду підуть на смітник історії. Дякую за увагу.